Я собі дуже добре пригадую торговицю. Де саме? Яку? Автовокзал. Там не було ніяких вокзалів, торговиця. Центральний автовокзал, так? Отут. Центральний, так. Ну, тільки вступили в Тернопіль. Везли відразу на тій торговиці духовий оркестр. Значить, ну, шикуються солдати, гармати, все там повністю. Коні, значить, тягнуть ті гармати. А всі ми там. І вдруг зі сторони десь туди, за Гребеля, але зі Львова, літаки німецькі. Так багато їх було, що сонце світило, то не було сонця видно. Ми з братом під зарехти, Ірка зарехти, ми до школи з нею ходили, під її парканом. Та як нині часом йду, все гадь, де ми з братом лежали. Полягали. І дивимося, вдруг відкриває той, а ті літки не дуже на висоті страшні, відкривається в літака люк. То ми вийдемо, на свої очі лежимо. І з того люха бомби. А мам здавалося, що ті бомби такі великі, як я. І падають там і рвуться. Брата відкинуло. Він мене, я дивда, брат, немає його то повітря то. Відкинуло від мене. А я рвалися ті бомби. То таке горяче повітря аж пекло в лице. Розвернулися ті літаки, десь, туди десь, і вже не кидали бомби, полетіли. Ніхто не стріляв по ним, не було що, гармату буде. Зенітки не було. Боже, Боже. Коні, люди, та вся зброя, то все, ями, страхіття. Ну, я став дивився, а мій брат десь може, я знаю, десь 20 метрів від мене. Видно, та хвиля з тих бомб його. Як ми живі остались, я дивуюся, як ми живі остались. Про який рік ви згадуєте? Та відразу 44-й. Отам вони збиралися і далі мали йти туди, на Львів. От ти всі, войско там все. Боже, Боже, то страхіття.